дня, шановні пані. Хотілося б сказати і панове, але ні, сьогодні тема саме жіноча. Адже будемо говорити про грантові можливості, про гранти для жінок, для жіночих організацій. Вітаю, я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторка цього YouTube-каналу. Запрошую вас долучитися до глядачів, до підписників цього YouTube-каналу, якщо вас цікавить тема залучення грантових ресурсів на свої проєкти. Ви підпишіться на цей канал, щоб отримувати сповіщення про свіжі актуальні відео, рекомендації на тему, як отримати грантове фінансування. Не пошкодуєте, адже це єдиний в Україні YouTube-канал про гранти, про грантові можливості. Саме на ньому я надаю ось такі безоплатні консультації. Ну, а щодо платних консультацій, ви можете звернутися за контактами, які розміщені в описі під цим відео. Отже, а сьогодні говоримо саме про грантові можливості для жінок. Скажу вам, що буде корисно як для жінок із бізнес-середовища, так і для жінок з громадського сектору. Якщо ви представляєте або бізнес, або громадський сектор, або, можливо, навіть освіту та науку, будь ласка, поставте лайк під відео. Я по кількості лайків буду розуміти, яка аудиторія до нас сьогодні завітала на ось це відео. Поки ви ставите лайки, а я вас дуже прошу це зробити, я переходжу безпосередньо до демонстрації екрану. Отже, заявлена тема – грантові можливості для жінок, гранти для жінок та жіночих організацій. Скажу вам, звідки, власне, виникла така ідея створити для вас свіжу добірку актуальних грантових можливостей для жіночих організацій. Наша консалтингова компанія «Центр розвитку «Час змін» щодня отримує запити від представників різних сфер сформувати актуальну добірку грантових можливостей для того чи іншого проєкту, ну, щоб в подальшому готувати туди заявку, подавати на конкурс і отримувати безповоротні грантові кошти. Так ось, коли ми проаналізували ці запити, ми з'ясували, що десь приблизно половина таких запитів зараз надходить від представниць жіночої когорти, від жіночого бізнесу, від жіночих громадських організацій. Ну і, звичайно, що вирішили створити на нашому YouTube-каналі у вільному доступі ось таке відео, де надзвичайно корисна буде інформація як для представниць бізнесу, так і громадського сектору. Це свіжа добірочка станом на сьогодні. Буде ще, звичайно, і інші добірки згодом. Ви їх обов'язково побачите, якщо, звичайно, підпишетеся на цей YouTube-канал, щоб не пропускати ось такі корисні відео. Отже, свіжа добірочка. Бачимо, що декілька конкурсів є активних. Давайте будемо по черзі розглядати кожен. Отже, до 200 тисяч гривень є можливість отримати грант на підтримку жіночих громадських організацій. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви є представницею будь-якого регіону України, ви маєте можливість подавати в рамках цього конкурсу заявку, але зверніть, будь ласка, увагу, до 20 квітня 2023 року. Час, звичайно, ще є, але варто поспішити із хорошими ініціативами. Отже, що це за конкурс? Це конкурс для діючих або новостворених жіночих організацій. Його представляє Український жіночий фонд, і сума гранту в рамках цього конкурсу можлива до 10 тисяч канадських доларів за курсом, звичайно, НБУ. Тривалість проєктної діяльності ви можете планувати до 3 місяців. В рамках такого конкурсу можна витрачати кошти на організаційну підтримку, включаючи оплату персоналу і відрядження, це до 30% від загального бюджету. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, що є недопустимі витрати. Звичайно, що будівництво, придбання обладнання, активів на суму понад 1000 канадських доларів. Але що, власне, можна робити в рамках цього
конкурсу. Ось, будь ласка, три напрямки. Підтримка жіночих і феміністичних громадських організацій, особливо тих, які представляють інтереси вразливих жінок і дівчат, та тих, що стикаються із множинною дискримінацією, задля покращення управління та стійкості. Друга можливість – це посилення жіночих громадських організацій в плануванні та адвокації для просування гендерної рівності в Україні. І третє – це підвищення ефективності національних та регіональних жіночих чи феміністичних платформ, мереж та коаліцій у їх впливі на впровадження гендерно-чутливих змін та реалізацію гендерно-чутливих політик в Україні. Скажу вам, що Український жіночий фонд, це від себе така ремарка, досить активно підтримує жінок в Україні. Але зважте, будь ласка, що у вас в статуті повинно бути обов'язково прописано щось на кшталт захист прав жінок, захист феміністичних інтересів, адвокація жінок. Тобто все те, що ви плануєте робити в рамках цього проєкту, спрямоване на жіночі права, феміністичні напрямки, да, воно повинно бути відображене і в статуті. Це є обов'язковою умовою. Отже, конкурс вас очікує до 23-го року, 20 квітня. Наступна можливість – до 30 тисяч гривень на безкоштовний супровід бізнесу сільських жінок. Що це значить? Ну, давайте спочатку по дедлайнам. До 23-го року, до 1 квітня, якщо ви є представницею з будь-якого куточка України, ви маєте можливість скористатися цією можливістю. Це така собі безповоротна фінансова підтримка, яка надається в рамках проєкту «Безпечне економічне середовище для жінок, безпека та мир для всіх». Вона здійснюється за реалізацією бізнес-мережі сільських жінок України та за підтримки жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. В рамках такого гранту 50 жіночих бізнесів одержать супровід юриста, бухгалтера, економіста, спеціалістів сертифікації, маркетингу, реклами. Ну і, звичайно, що також передбачені і гранти. Безповоротні кошти, 20 таких грантів в сумі кожен до 30 тисяч гривень. Але ж для кого ці гранти? Давайте розбиратися. Дивіться, тут є цілий перелік, для кого? Але я вам скажу, що якщо ви є жінкою, яка переміщена до сільської місцевості і працює в фермерстві, в агросекторі, ви маєте можливість отримати грант. Якщо ви переміщені до сільської місцевості, але ваша діяльність не пов'язана з агро з фермерством, ви також маєте можливість отримати грант. Або якщо ви є жінкою і ваша діяльність там, де ви є зараз, постраждала від війни, і ви ведете агробізнес, ви також маєте можливість отримати грантове фінансування. Ось, зверніть, будь ласка, увагу, такий досить широкий спектр. Не буду зараз забирати ваш час. Ви самостійно зможете ознайомитися з цим переліком, коли перейдете безпосередньо на наш сайт «Центр розвитку час змін» в рубрику «Гранти 2022» і там побачите всі ці конкурси і набагато-набагато більше. Далі хочу вашу увагу прикути до ще однієї прекрасної можливості – тревел-гранти. Це гранти на подорожі для активісток і представниць жіночих організацій. Дедлайн не визначений грантодавцем, а грантодавець є, знову ж таки, той же Український жіночий фонд. Цей фонд знову підтримує українців у прагненні українок, у прагненні просувати гендерну рівність, захищати свої права, представляти себе на міжнародній арені і так далі, і так далі. Зверніть, будь ласка, увагу, що цей конкурс для активісток і представниць жіночих і феміністичних організацій. Я наголошую, що жіноча феміністична організація – це не просто та організація, яку очолює жінка, це та організація, в статуті якої
задекларований захист прав жінок, просування гендерної рівності, захист феміністичних інтересів і так далі. І так далі. Тобто це повинно бути відображено в статуті. Сума гранту до 3000 канадських доларів, еквівалент в гривні, звичайно, на що можна витратити ці кошти у випадку подорожі. На досить таки скромне проживання, на витрати щодо проїзду, на якісь супутні витрати, що стосуються проїзду. Але куди? Так? Тревел-гранти – це на подорожі, здебільшого в інші країни з метою захисту, просування своїх прав, просування гендерної рівності або ж представлення себе та своєї команди на міжнародній арені наряду з іншими організаціями. Тобто, щоб заявити про те, що в Україні є жіночі рухи, вони потужні, вони мають свій голос, і цей голос досить гучний. Отже, маєте можливість отримати до 3000 канадських доларів в еквіваленті гривні на тревел-гранти, подорожуючи і представляючи свої організації. Звичайно, що вітається подорож в колективному форматі, але це все-таки індивідуальні гранти. Звертаємо увагу, це конкурс від Українського жіночого фонду теж є на нашому сайті в рубриці «Гранти 2022» більш детальна інформація. Переходьте і знайомтеся. Йдемо далі. Далі на нас дивиться чудова пані. Це Світлина з сайту Глобального жіночого фонду. Постійно діюча можливість представляти свої проєктні пропозиції на конкурс задля підтримки жіночих організацій, жіночих рухів, феміністичних організацій, організацій, які захищають жінок, гендерну рівність. Тобто все, що стосується жіночої тематики, you are welcome. В цьому фонді маєте можливість отримати суттєве грантове фінансування. Ну і ще одна можливість – програма розширення жіночого підприємництва. Суттєві гранти в розмірі до 200 тисяч. Тут декілька програм. Програма підтримки нового бізнесу, програма підтримки існуючого бізнесу, гранти на підприємництво плюс менторство. Я би звернула вашу увагу на останній напрямок – гранти на підприємництво та менторство, тому що, ну, по-перше, ми вже зараз в тому часовому просторі, що ви на перші два вже навряд чи будете встигати, а ось цей якраз буде актуальним. Переможці, команди та індивідуальні бізнес-заявки обох програм, ну, тобто перша і друга, підприємництва для нових та існуючих бізнесів отримують підтримку, тобто безповоротний грант в сумі від 20 до 30 тисяч гривень. Це 15 жінок отримують на нові бізнеси, 10 команд отримують на нові бізнеси від 65 до 85 тисяч гривень на старт бізнесу, і вже 6 існуючих бізнесів, які працюють, можуть отримати від 85 до 150 тисяч гривень на підтримку розвитку цього вже існуючого бізнесу. Зверніть, будь ласка, увагу, що гранти будуть надані у формі обладнання та інструментів, необхідних для старту власної справи або ж для розвитку бізнесу. Поспішіть, терміни також досить обмежені. Де знайти ці грантові конкурси? Я одразу вас переадресовую на наш сайт «Центр розвитку. Час змін». В рубриці «Блог» є ось ця підбірка, яку ми сьогодні з вами розглянули. Але не будемо обмежуватися такою кількістю грантових можливостей. Тому що наші фахівці кожного дня доукомплектовують перелік актуальних грантових конкурсів. І я не знаю, коли ви дивитеся це відео. Тому я вас запрошую ось на цю вкладку «Гранти 2022» із зеленою галочкою. Це платформа, яку наші експерти наповнюють щодня актуальними
релевантними для України грантовими конкурсами. І, звичайно, що там серед усієї кількості, подивіться, будь ласка, я відкриваю зараз цю платформу, є дуже багато усіляких грантів, 8 мільйонів гривень на гранти, мільйонів євро, 4 тисячі доларів США, гранти для IT-стартапів від 5 до 10 тисяч канадських доларів, від 80 до 240 тисяч гривень, від 8 тисяч, від 8 мільйонів і далі, можна ще й далі продовжувати ось цей перелік. Це актуальні грантові конкурси, які наша команда просто стягує з різних платформ – міжнародних, національних, європейських, американських – для того, щоб ось тут, в рубриці «Гранти 2022» ви для себе точно знайшли актуальний грантовий конкурс. Кожного дня ця добірка поповнюється. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося це відео, якщо і надалі вам готувати такі тематичні підбірки. Ну і, до речі, попрошу вас відгукніться, для кого зробити наступну добірочку грантів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для кого вам цікаво побачити перелік відео таких актуальних грантових конкурсів. Для медицини, для університетів, для дитячих садочків. Хто ви є? Проявіться в коментарях, обов'язково залишіть свій запит. Для кого підготувати наступну добірку актуальних грантових конкурсів? Я Мар'яна Кобель, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, залюбки підготую для вас, але обов'язково тільки за вашим запитом. На сьогодні це все, прощаюся з вами, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати ось такі корисні відео. До зустрічі в наступних!